да, добре, дякую, до побачення. Ну, бачиш, всі колористи зайняті, ніхто. Перед праздниками позабували кучу міст, ніхто не береться її красить. А тебе немає ніякого знакомого, хто, може, з дівчат, хтось красить хорошо, ні? А, ні, всі десь красяться. Когось. Слава Богу, що воно хоч брови собі ще не намазало. А я думала, кстати, брови намазать. Покрасилась би, чи у 6. В 20 хоч зеленкой собі жопу намаж, поняла? Мені буде все равно. А зараз я за тебе відвечаю. Так а що, якщо не знайдемо нікого, то вона так піде на лінійку? Та ти що, я взагалі не представляю, що це як побачить, то що в школі скажуть? Та нічого не скажуть, що ви так ту школу боїтесь? Там такі самі мамолюди працюють, як і ти. Що, у них дітей не було, вони ніколи нічого не чудили? Ну зачудила, ну що тепер робити, померти? Чи я помінялась? Конечно, подумаю, что мама якась притирена на второй глаз дитину покрасила в розовий цвет. Дуже красиво, дуже ответственно. Так тебе разница, кто про тебя что подумает? О, тетя Катя скинула якогось колориста, каже, хороший. Хоть бы не получилось. Алина, добрый день. Значит, есть у вас место прям, может, на сегодня, ну, на завтра потолок, чтобы покрасить девочку, вывести с розового в ее натуральный цвет? Угу, угу. Ясно. Хорошо, да. Спасибо, до свидания. Ну що? Що-що, немає місць, саме ближайше аж на 2 сентября, і вона каже, що це треба неділю, а то й дві виходить з цього цвіта, щоб волос не підпадав. А бачиш, мам, значить не судьба. Угу, не судьба. Не судьба, значить, треба щось придумати. Не треба, я вже збиралась в школу з мочалками йти. Спасибо, мені ваші варіанти не дуже подобаються. Угу, то хоч білі мочалки були, а тепер дві розові воно висять. О, я знаю, що робити, вона хай йде з пакетом на волосах. Хотя нет, в твоем случае лучше пакет на всю голову одеть, у цей, знаешь, великий BMW. Да, точно, что и мне тоже пакет надо на голову, чтобы на линейке не узнали, чья это мама, кто это вообще пришел. Это точно. О, привет! А вы уже готовы до 1 вересня, чи вы уже все скупили? И напишите, у вас будет зум, чи вы будете ходить до школы? Напишите в комментариях. Ой. Может, это Алина? Сралина! Уже догулялась с Алиной на до розовых волос. Я піду гляну. Ну що, хто? Це училка малої, Наталія Володимирівна, чи як її? От бляха, муха. Чого вона прийшла? Ще ж не 1 вересня даже. На, замотай на голову, быстро. Що це, мама, що мені з ним робити? Ухутайся, тому що якщо вона ще зайде і побачу, то я зі стида згорю, быстро замотайся. Хорошо, замотаю зараз. Ага, я що, дурна, блін, мотати? Хай бачить. Наталія Володимирівна зараз получить шокний шок. Шиканет. Ха! Заходите сюда, мы как раз про школу разговариваем. Добрый день, Наталья Владимировна. Добрый день. Что вы на меня так лупаете? Забыла, как я выгляжу, чи что? А это что, парик? Нет, это не... Да-да, это парик, это парик, это мы просто нашли, та Мирей прикалуемся, я ее фотографировала. Ой, слава Богу, то я уже подумала, что с таким волосом она на линейку прийде. Так, ну, чого я прийшла? Я вірша принесла. Це малой на 1 вересня, треба вивчити ось цей віршик. Давайте, да, вивчимо обов'язково, буде все от зубка відстрелювати, обіцяємо вам. Кого вірш, Наталя Володимирівна? Я не хочу, моє мнение вчитується? Нет. Наталя Володимирівна, а якщо я не вивчу вірша, що мені буде? Вивчим, ми вивчим вірш, вона все розкаже, то не слухайте її, ти ж мала. Да, добре, вивчіть, будь ласка, бо це їм, я там підібрала, дехто буде розказувати віршики, а дехто буде там в сценки участвувати, я їм там теж ролі порозписувала. А яку мені там роль можна взяти? Ні, мала, якби ти прийшла з оцими своїми розовими ушами, то може б ми додавали туди роль кокер-спанієля, а так нема. Наталя Володимирівна, ви що, блін, якась расистка чи що? Так, а ну, тихо, расистка. Та то я пошуткувала, мала. Комусь віршик, комусь роль, там сценка дуже маленька. Так, вивчіть, будь ласка, вірш бездоганно, бо буде і директор у нас там присутствувати, і заучка, і ще прийдуть там з району. Так що, щоб вивчили. Все, хорошо, да, я поняла. Добре, я на вас надіюсь, йдемте мене проведете. Я пішла, все, мала, до побачення. До побачення, не вивчу я вірш, сама ти собака, сутула. Ай-яй-яй, яка язиката, га? Закрий рота. Що вона каже? Сейчас прийду, я тебе приб'ю, закрийся. Слышишь, блин, кукер-спаніель нашла. Чого? Хвашка ти! Коняка без зуба. Що лупаєш на мене? Не нравиться? Терпи. Так, що ти робиш? Терпи.
поздно все пришла. Все, вірш я тобі кладу, то, що тобі вчити треба. І зараз будемо справляти ситуацію з твоїми волосами, бо така ти в школу не підеш. Мам, пожалуйста, стань от моїх волос. Нехай вже буде. Ну хай дитина красиво ходить. Зараз ця красива дитина кое-куди зі мною поїде. Куди? В супермаркет поїдеш зі мною. Давай, собирайся. А що мені собирається? Я зобрана. А що, ми щось сладеньке купимо? Да, сладеньке. Краску будемо тобі купляти. Сама тебе буду красити вдома, раз всі майстри зайняті. Давай, бігом, собирайся, я тебе в машині жду. Іду! Куда ты дивишься уже? Да не дивлюся никуда. Никаких шоколадок. Мам, ты что, взяла такую краску, как я взяла? Розово? Ты решила, что я буду розово? Да. Ничего я не решила, что ты будешь розово. Это пятый номер. Это как раз твой цвет. А розовый то четверка у нас. Это то, что ты брала. А это пятерка. Это нам надо у тебя. А, понятно. Так, еще надо шампунь взять. Мам, давай я подержу, чтобы тебе было удобнее. Давай. Да, на, подыши. Ага. Так, а я кушу взять? Пятый. Мне надо четвертый. Так, а дашь та, что я беру обычно? Что-то я ее не бачу. Ай, ладно, идем на кассу. Нема этой шампуни. Идем, да. Наконец-то я вернусь в свой красивый цвет. Или будет этого розового, да, мам? Только что мыло стояло. Идем давай. Добрый день, пакет треба. А, не, не надо. Мала. Мала. Что? Ну, ложи краску, что ты дивишься? А, на, на. Сколько с вас? С вас 425 гривен. Ага, даю. Все, дякую, до побачення. Прикрепила. Поехали. Иду. Ага. Блин, ага. Так не хочется обратно перекрашиваться у свой цвет. Капец. Здрасте, захочется. Не хочется. А если оно не перекрасит, не перебьет цей цвет, то что делать? Надеюсь, что перебьет и перекрасит. А мы будем потом еще раз красить? Куда? Третий раз мы уже красить точно не будем. Сейчас как будет, так и будет. Ты что, чтобы волосы подпадали? Нет. Жалко, блин. Так, жалко пчелки. Идем давай. Иду. Так, все, вставай. Только дивись, чтобы не взлетело. Ай, жопу засадила. Все, прощайте, розові волосы. Надеюсь. Эх, жалко волосы мои розовые. Так, перестань. Ноешь, розовые волосы и жалко. Свои б лучше пожалела и не полила б. Жалко ей. Ну что там? Уже намазали. Угу. Ждем. Не знаю, что там за цвет получится. Дай бог, чтобы перекрыла хоть что-то. А что ты за краску взяла? Да ту самую фирму брала, что и она. Только оттенок же другой, более до ее натурального цвета. Там какой-то был пшеничный, какой-то руса, темный. Там черт ногу сломает, короче... Не знаю, что будет. А если этот цвет сейчас не возьмется, то что будет это делать? Да ты что, я не знаю, что тогда будем делать. Куда? Третий раз точно мазать никто не будет, потому что отпаде нафиг все. Такая эпидея. Прикольно. А ну давай подивимся, что там, берется цвет? Не надо, нормально там еще. Хай держится, 40 минут надо держать. Тю, боже, ладно, давай ждать. Ух, не налилось уже. Ой, как раз будем смывать это. А что, уже 40 минут прошло? Там уже 50 минут прошло, давай идем, нельзя долго держать. Да я сама смою, я сейчас высушу и выйду, хорошо? Ну и ты сама смывай. Сюрприз будет. Да, точно, что сюрприз. Мама сейчас злое бледного, блин. Надо хвостки завязать. Мам, а если синий цвет получится, что делать? Так, ты что, она и на линейку синим не піде, не дай бог. Шо це? Вау! Так класно перекрила, як вроді нічого не було. Шо, шо, ще ярче хвости стали? Так а як, воно взагалі не на грамочку, ти мене перекрило? Так ти ж, мам, лепетя купила четверку, а не п'ятерку. Ти ж казала, що треба брати п'ятерку, а четверки це розовий. На, подивись сама бутилочку. Ану. Йолки-палки, а, яскраво рожевий. Ну, як це так? Мам, ти шо, гониш чи шо? Та ми ж в місті були в магазині.
Ні, я ж тобі казала, що четвертий це розовий, нам надо п'ятерка його і взяла. Ти представляєш? Боже, неужели в цій ситуації буде не мала винувата, а ти? Тепер що, я можу всім почати розказувати, що мене мама в розовий покрасила, розрішила? Де розрішала? Я нічого тобі не розрішала. А що? А як? А як? Не знаю як. Що робити, Лен? Не знаю. Боже, може быстро занять в магазин п'ятерку купить, а перекрасить, га? Ні, мам, ти сказала, що підпадає волосся, все ще раз покрасить. Ну тож, підпадає, вообще лиса підеш потом. І банти не буде на що причепить. Угу, і бантики їй приклеїм на скотч двосторонній. А ні, трошки, я лиса і не піду. Придеться тоді мама змириться, що я буду із розовими волосами. Я буду не така, як всі, і буду сама крута в класі. І на перший дзвоник я тепер хочу віршик розказувати. Тому що всі будуть на мене дивитися і будуть шоки ловити отакі. Шоки ловити батьки будуть отак на мене кліпати. І я буду на них кліпати, бо стидно буде. Ні, ну а що, скажеш, що до грумера сводила, коки спанілі уші покрасили розовий, та й все, постоїть на лінійці погавкає, та й піде додому. А я пішла віршик вчити. Да, мама, хто мог би подумати, що ти сама малу в розовий покрасиш? Получилось. Я просто геній.